І вже більше тижня не вщухають бої в місті Щастя, що на Луганщині. Під вогнем як мирні жителі, так і військові. Щастя під контролем українських вояків. Напередодні через мінометний обстріл загорілась будівля місцевої ТЕС. Обстріли цього об'єкту не припиняються навіть під час гасіння пожежі. Про ситуацію в місті докладніше наші кореспонденти. Терористи продовжують обстрілювати місто Щастя та його околиці. Вот, гляди, вот, вот, смотри, вот она дыра, это вот скотчем тут залепили. Атакують бойовики за графіком на початку 5 та о 6 ранку. На цьому крайньому блокпосту міни над головами бійців літають цілодобово. Терористи, окрім мінометів, застосовують гранатомети і важку артилерію. Бойовиків зброєю забезпечують оперативно, кажуть українські бійці. От залишились сюрпризи, як говорять, це мін. От такі відривають ноги, руки солдатам. Спеціальний метал, він слоїться. Розлітається. В 6 ранку їхав БТР, який заїхав до нас на підкріплення. Тож цієї ночі і буквально 4 години пройшло, брехом навертається, питається, хлопці де лікарні. Стріляють терористи і по житлових кварталах, і у мирних людей. Намагаються в такий спосіб дискредитувати бійців батальйону «Айдар». Мовляв, це вони ведуть вогонь і вбивають місцевих. Натомість українські військові впевнені – це робота снайпера. Обратите внимание, вот буквально через 100 метров находятся жилые дома, и на верхних этажах жилых домов иногда залетают пули большого калибра, потому что снайпер работает с двух сторон, и практически вот эта вся территория практически ежедневно накрывается снайпером. Днями бійці батальйону «Айдар» на одному з блокпостів затримали Валерія Філіпова. Це депутат Луганської облради, який закликав Путіна надати допомогу. Його повезуть до Києва, супроводжувати обіцяє сам комбат. Було затримання двох моїх бійців, тому наступного я вже везу сам і предупреждаю. І так буде з кожним. Кожного буду відловлювати, будуть мої бійці відловлювати, і будемо привозити і здавати. Напередодні бойовики з мінометів обстріляли ще й місцеву ТЕС. Без електрики залишилося Рубіжне та Старобельськ. Олена Мітясова, Андрій Лаш, телеканал «Інтер».